Коли малеча підростає, збільшується її цікавість до навколишнього середовища. Їй все хочеться порухати та спробувати на смак. Проте це може бути небезпечно, особливо тоді, коли до рук дитинки потрапляють різні маленькі предмети, які вона може проковтнути, чи хімічні речовини. Коли не закриваються відповідні хімічні рідини, тобто засоби для антинагар, це кислоти, це різні луги, тобто ще, окрім того, різні миючі засоби, пергідролі, яким застосовують жінки для волосся. Ось. І тому, коли діти випиваючи ці засоби, досить часто у дітей виникає інвалідизація у таких діточок, і, власне, тих дітей в майбутньому чекають важкі реконструктивні операції. Недарма на багатьох баночках великим шрифтом пише «зберігати в недоступному місці для дітей». Якщо вдома є дитинка до 3 років, то такі речі потрібно відставляти чим подалі, адже хімічні опіки стравоходу – це дуже серйозна проблема. Навіть до таких речей, коли ми змушені діткам створювати новий стравохід, міняючи його або шлунком, або за рахунок товстої кишки, частини товстої кишки. Якщо все-таки не вдалося вгледіти за дитинкою і ви побачили, що вона випила якусь хімічну речовину, то окрім того, що одразу потрібно викликати швидку або вести дитинку до лікарні, можна полегшити негативний вплив цієї рідини. В першу чергу треба вдома дати випити хоча б холодної води. Якщо є вдома яйця, то взяти білок, хоча б 2 яєчних білки, розмішати, це є молоко, то з молочком розмішати, нема молока, тоді розмішати з водичкою, дати якомога дати більше випити цієї суміші. Це зменшить опік стравоходу і самої слизової. Варто зазначити, що блювоту викликати лікарі не радять, бо це може спричинити повторне подразнення органів. Подивитись треба склад того миючого засобу, чи там є агресивні речовини, чи немає. Це дуже важливо. Треба завжди з собою брати хоча б зразок, щоб передивитись це все. Не менше подразнення та серйозний опік може викликати навіть маленька батарейка. У Львові такі випадки фіксують чи не кожного року. Останній випадок – це, напевно, такий самий складний випадок, який у нас був в лікарні. Це дівчинка 5 років, яка проковтнула батарейку ввечері. Зранку вони звернулись до місцевих лікарів, які скерували їх до Львова. Ми її прийняли. Дитинка прибула до Охматдиту вже з високою температурою та ознаками запального процесу. На щастя, лікарям вдалося витягнути сторонній предмет та полікувати дівчинку. Аналізи вже були в нормі і її виписали додому з подальшими рекомендаціями. Ввечері мама дзвонить до мене і каже, дитина, коли випала компот, почала сильно кашляти. Ну, це зразу насторожило мене. Кажу, приїжджайте. Мама з дитиною приїхала, і коли ми зробили їй рентген-контрастне обстеження стравоходу, ми побачили затік контрасту в трахіобронхіальне дерево. Це означає, що батарейка пропалила стінку стравоходу і частину трахеї, через що утворилось сполучення і їжа потрапляла в легені. Це дуже важке ускладнення. Навіть може призвести до смерті, тому що все, що заливається в легені, викликає у нас запальний процес в трахіобронхіальному дереві в легенях. І легені у нас, на жаль, такі органи, без яких ми не можемо жити. Через це дитинка провела в реанімації декілька днів. Лікарям вдалося стабілізувати її стан, проте надалі дівчинку чекає ще не одна операція.